Українці голіруч танки зупиняють. Українці без зброї виганяють рашистів. Українці освоюють нові професії і навчаються самотужки шити бронежилети та амуніцію. Нашу націю не скорити і не перемогти. Так в чому ж сила українців, розкажуть народні експерти. Сила нашої України в єдності людей і взаємоповазі. В чому сила України і українців, на ваш погляд? В наших воїнах. Ми всі об'єднані, як діти, так і дорослі, так і студенти в школі. Всі об'єднані. Також ми сильні, тому що ми безстрашні. Українці дуже творчі, дуже гарні, дуже сміливі і кмітливі. А сила України в її людях, в її ресурсах. Згуртованості. В вірі в те, що ми переможемо. Чому українці такі сильні? От в чому їх сила? Тому що ми розумні, а Росія тупа, нападає на нас тупо. Тупа, да, вона нас забрасує, а ми маневрируємо. Незламності, нескореності. Доброті, я вважаю так, тому що ми нація добра. Сила наша вимірюється в доброті. Ніхто із нас не хоче ні війни, ми хочемо миру, ми хочемо добра, ми хочемо посмішок. Вважаю так. Отут і сила. Тому що ми всі єдині як один, тому ми є сильними. Бо це наша Україна, це наша держава. В нашій силі, славі і хоробрості. Сила духу. По-перше, взяти ті відеокадри, коли люди в Херсонщині чи навіть в Мелітополі йшли під танки без зброї, це вже говорить, що це дуже сильна нація. Тому нам не дають спокою, тому що знають, що Україна понад усе і українці понад усе. Вони молодці, вони стараються. Вони стараються, щоб протистояти ворогу. Сила і наших українців, і України в тому, що коли горе і війна в нашій країні, вони не здаються, у них сила духа є і вони співають. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.